вчорашнього дня прийшла посилочка від агромаркету. Цього разу ананаси заказувала. Брови вже присудили. Так, ось. Ось така запаковка. Фірмні пакетики. Дуже багато. Ось такий помідорчик заказала, це фламандра. Ось сливку низькорослу. Це із голландську. Редисочку вже куштували. Дуже рання і солодка, не гірка. Ось така ще редиска. Також дуже гарна мука. Другий раз зробили. Також ось така мука. Ось це теж голландські сміна. От рожевий помідор. А ось це такий яскравий помідор. Так, що у нас? Ага, от мананта з морквою. Оце мені перчик дуже подобається. Фарширувати барбі. Також смачний. Дуже солодкий такий перець. Так. Ось квіти такі гарні. Дуже казала. Ось такі. А, це плітучі. І ось такі. Ще заказала. Такі. Ще одну з бурячок. Водан. І пабло. Пабло мені взагалі дуже подобається. Його можна два рази сіяти. Це кабачок. Це все голландський. Ось такі кавунчики теж голландські. Так, і динька. А ще у нас баклажанчики. Ось такі кругленькі. І десто у нас такі. Це теж голландські. І кукурузку. Все. Дуже дякую агромаркету. Будемо вирощувати.